поки що бачу і 19 століття, але є фрагменти, можливо, і культури, археологічної культури Трипілля. Гільза від мілкокаліберної рушниці, а якщо враховувати, що тут були черепа з дирочками, можливо, це якісь тут і розстріли були. Директор державного заповідника Межибіж Олег Погорілець у якості археолога працює у складі комісії з обстеження пам'ятки архітектури національного значення, що у Підлісному Кареві. Показує артефакти, які буквально на поверхні куб ґрунту з-під фундаменту костелу. 4 серпня людські рештки там помітила керівниця Малієвецького музею. Він у сусідньому селі. Анастасія Донець розмістила у себе на фейсбук-сторінці відео з обуренням. Тут такий прекрасний костел. І балансоутримувач, релігійна громада, без будь-яких дозволів, почала вскривати фундаменти. Вони хотіли для чогось зробити гідроізоляцію. Жодних археологічних досліджень, жодних дозволів. Що ми бачимо? Просто на купі. Ми просто бачимо рештки суглобів, поховань людей, які були тут поховані. От, дивіться, просто лежить людський череп. Настоятель храму Валентин Розгон каже, поховання дуже давні. Мають бути поховані люди, які десь жили в 17-му, може початок, ні, навіть 18-й, вже навіть не за 2 століття. Судмедексперта я запитував, бо в мене ж були всі ці представники, чи вони можуть ідентифікувати. Вони сказали, що ні. От. Я не знаю, чи можуть це зробити археологи. 82-річна Євгена Кузяк проживає навпроти костелу і є його прихожанкою. Каже, останні роки у храмі помічала надмірну сирість. Це ж здання давнє. Всередині дуже почало цвести сировість. Настоятель храму каже, тими роботами намагалися врятувати 1,5-столітню будівлю від вологи. Це робилося своїми силами, зі спеціалістами, які робили ці речі вже до цього. Кам'янець-Подільський, Ярмолинці теж костіл, який побудували, так само Орловський, він вже це зроблено давно. І Городок. Директорка товариства «Кам'янець-Подільська реставрація» Раїса Розум'як каже, на її думку, роботи на цьому етапі зроблені правильно. Рішення прийнято вірно ксензами, вони його опікуються ним, вони розкопали до фундамента, до речі, зробили все дуже грамотно, згідно ДБН про ремонтно-реставраційні роботи, але наразі вони просто не отримали дозволу на археологічні розкопки, як би то потребувало ДБН, але роботи зроблені, ми подивимося, проведемо дослідження, видамо рекомендації. Анастасія Донець розповіла Суспільному телефону, що причину перезволоження кварту було б усувати іншими способами. А якщо є певна вогкість в фундаментах, то це тільки тому, що залишилися старі водовідведні системи. Їх просто потрібно було почистити. Купити нові, відповідні до площини даху РНВ. Там ж РНВ абсолютно були несправні. І вся вода з даху йшла під стіни. А гідроізоляційними роботами, які відбувалися, вважає Анастасія, пошкодили фундамент костелу, про що повідомила в поліцію. Як було з'ясовано попередньо, на території цього костелу проводилися реставраційні роботи, пов'язані з укріпленням фундаменту, але вони проводилися без відповідних дозволів та залучення спеціалістів, в результаті чого було пошкоджено як саму будівлю, так і розкопано прилеглу територію. Наразі, за даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 298 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за пошкодження об'єктів культурної спадщини. Заступниця начальника управління культури Хмельницької ОВА Валентина Лукашук каже, неоготичний костел у Підлісному Кареві – він єдиний такий в області і є пам'яткою архітектури національного значення. Кожна пам'ятка, вона проходить якийсь певний період і вона потребує реставрації. І є проблема замикання стін в цій пам'ятці, зокрема в костелі, тому що тут є багато факторів, які впливають відповідно на ось це перезволоження стін. Релігійна громада розпочала робити гідроізоляцію фундаментів. На сьогодні ці роботи є призупиненими. Ми проводимо консультації з відповідними установами, які мають досвід роботи з пам'ятками, і відповідно потім будуть прийняті якісь певні міри, тому що ми маємо надати фахову консультацію стосовно цього питання, ну і вирішити правильно це в правовому полі. Порушення культурного шару довкола костелу відзначає археолог Олег Погорілець. Каже, тут необхідний археологічний нагляд.
Для цього потрібно звертатися в охорону археологічну службу Інституту археології, і приїжджають спеціалісти, і вони вже і дають рекомендації відповідно. І якщо виявляють об'єкти, а в тому числі і захоронення, то вони вже проводять їх наукове дослідження. Роботи по відкриттю фундаменту костелу призупинені. Все закрито захисною плівкою. Наразі парафія замовила документацію на протиаварійні роботи. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільні новини, Хмельниччина.